2020-2021 навчальний рік був непростий і часом непередбачуваний. Щоб гідно прийняти його виклики, довелося продемонструвати неабияку майстерність гуртовної роботи, взаємодії та маневрування. Ось це був вищий пілотаж шкільного життя. А щоб сказати, як нам це вдалося, давайте переглянемо фотопрезентацію. Thank you.
емоційно і, як завжди, неповторно. Вражає кількість надскладних маневрів, крутих пике і стрімких віражів, за допомогою яких ми досягли вершин успіху. А головними віртуозами шкільного пілотажу були учні, вчителі та батьки 145-го ліцею. Матвій, думаю, що зараз варто переглянути відеозвернення досвідченого майстра, справжнього аса наукового пілотажу, який у своєму меседжі розкрив усі джерела успіху. Доброго дня, шановні випускники Київського природничо-наукового ліцею номер 145. Доброго дня, шановні вчителі, батьки, школярі і друзі. Від імені фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка вітаю всіх вас із останнім шкільним дзвоником у житті випускників. Бажаю вам міцного здоров'я, успішного вибору майбутньої професії, веселих, плідних і незабутніх студентських років і безмежного польоту фантазії у вашій майбутній роботі. Мені неймовірно приємно цього року вітати вас, бо так само, як у 2015-му, я вітав вас із відкриттям гравітаційних хвиль під час такого виступу. У 2019 році із фотографуванням горизонту подій навколо чорної діри, а цього року наші колеги-фізики відкрили нову форму існування матерії – одерон. Це така своєрідна кулька, яка складається лише із глюонів. Нічого там немає із частинок. А особливо радість викликає те, що серед авторів цього відкриття є професор нашого факультету Аушев Володимир Єгорович, кафедра ядерної фізики, і співробітниця цієї кафедри Гогота Ольга Петрівна. Саме її життєвий шлях на фізичному факультеті може слугувати для вас прикладом. Десь років 10 тому назад вона поступила до нас на перший курс, успішно закінчила бакалаврат, магістратуру, аспірантуру, захистилась, на Тиватроні працювала, останню зміну закривала, коли Тиватрон закривався. І зараз вона співавтор такого фундаментального відкриття. Шановні випускники 145-го ліцею, ті, які зачаровані фізикою, приходьте до нас, у вас є всі шанси, а вчителі зробили для вас усе, щоб ви змогли повторити таку саму життєву траєкторію. Всім випускникам, незалежно від того, яку професію вони виберуть, де будуть навчатись, бажаю успіхів, хай вам щастить, на все добре. Вітайте віртуальними обласками майстра своєї справи. Друзі, а ви знаєте, скільки вражаючих досягнень побачила наша альма-матер за 58 років вільного польоту? Долаючи життєві труднощі, проходячи зону турбулентності, наражаючись на сильний опір ліночів в умовах дистанційного навчання, наші учні вийшли переможцями. Наставниками-інструкторами, звичайно ж, були наші вчителі, які прокачували нас на тренажерах навчальних дисциплін, а штурманами – класні керівники, які завжди надихали та підтримували. І ось тепер ми вийшли на фінішну пряму. І зараз ми пропонуємо нагородити тих, хто досяг вершин у вищому пілотажі, навчанні, яскраво зарекомендував себе у творчості, спорті, громадській діяльності. Тих, кого з упевністю можна назвати зірками ліцею, саме вони яскраво сяють у ліцейному сузір'ї талановитих. І про цих дивовижних людей вам розкажуть наші однокласники. Варвара Чорноморець і Микола Галабурда. Вітаю вас, шановні учасники свята! Не перемикайтесь, бо зараз буде найцікавіша частина, на яку ви так довго чекали. Після голосування на класних зборах та педагогічній раді у нас з'явились дані про переможців конкурсів «Кращий клас року» та «Сузір'я талановитих».
Прізвища всіх лауреатів ви можете побачити у таблиці результатів голосування. Щойно ви побачили на екрані імена учнів, які показали найвищий пілотаж у різних номінаціях конкурсу «Сузір'я талановитих». Про них ми говоримо як про окрасу і гордість ліцею. Але лише деякі будуть удостоєні найвищих почесних звань. Отже, почесне звання «Учень року» отримує... Найкращим у номінації «Митець року» стала... За високий рівень спортивних досягнень звання «Спортсмен року» отримує найкращий спортсмен ліцею... Переможцем у номінації «Лідер року» оголошується... Увага! Вищий пілотаж у конкурсі «Клас року» продемонстрували наступні класи. Вітайте переможця у номінації «Інтелектуальна першість». Цей клас має найвищий навчальний рейтинг у ліцеї. Учні класу протягом року довели, що здатні не просто демонструвати найвищу майстерність, але й сміливо долати непередбачувані перешкоди. Вітайте клас, що став переможцем у номінації «Натхнення і талант». Так тримати! А який клас здобув перемогу у номінації «Олімпійський резерв»? У цьому році переможцем номінації став... До зустрічі на Олімпійських іграх! У номінації «Лідер громадського життя ліцею» кращим став... Учні саме цього класу докладуть зусиль для того, щоб зробити громадське життя ліцею насиченим та яскравим. Вітаємо і бажаємо успіхів! І знову про переможців. Дивіться відеозвіт керівника клубу «Ерудит» Володимира Зубченка і президентки клубу Стефанії Черби. Добрий день, шановна ліцейна спільнота! Вас вітає клуб інтелектуальних ігор «Ерудит». Цього року нам є чим пишатись, адже збірна ліцею посіла перше місце у міському етапі гри для школярів міста Києва «Інтелект-турнір». Адже команда ліцеїстів взяла участь у більш ніж 20 іграх чемпіонату ліцеїв з брендрингу, продемонстрували потужні результати, свій інтелект, натхнення, креативність та волю до перемоги. Прямувати до нових вершин – творити, мріяти, здобувати, досягати. А зараз час підбити підсумки чемпіонату ліцею з брендрингу. Отож, з кількістю балів у 45 перше місце у рейтингу за усі ігри займає команда 8 А-класу. Мої вітання та бажаю вам успіхів у наступному році. Шановні учасники, ми наблизились до найголовніших відзнак конкурсів «Клас року» та «Сузір'я найкращих». У конкурсі «Сузір'я найкращих» переможець отримає звання «Зірка ліцею першого ступеню». Цю нагороду виборювала значна кількість талановитих учнів, але переможцем може бути лише один. Цей учень – володар найвищого навчального рейтингу, лідерських якостей, має неабиякі творчі та спортивні здобутки. І до того ж, він – харизматична особистість. Отже, почесне звання «Зірка ліцею першого ступеню» отримує... Вітаємо! Увага, шановні ліцеїсти! Настає кульмінація церемонії нагородження. Зараз буде оголошено кращий клас року. Отже, звання «Кращий клас року 2021» отримує 10 А-клас. Вітаємо класного керівника Торчило Олену Петрівну, кращого учня класу Матвія Ломоносова,
старосту класу Матвія Ломоносова, члена РСЛ класу Софію Гарбус. Шановні вчителі, адміністрація та ліцеїсти, від імені всіх батьків ліцею дозвольте щиро подякувати вам за організацію успішного навчального року у цей непростий час. Попри всі складнощі, наші ліцеїсти продовжили славну традицію. У нас 180 переможців у різних номінаціях. Це творчі конкурси, художні, літературні, музичні, танцювальні. У нас є найактивніші за участь у шкільних програмах. І зірки ліцею – ліцеїсти з найкращими показниками у навчанні. Ми дуже пишаємося вами, дорогі наші переможці. Наші ліцеїсти – особливі діти, всебічно розвинені, цілеспрямовані та дуже талановиті. Найці перемоги надихають вас на ще більше досягнення у творчості та навчанні. За традицією, восьмикласники звітують про свій перший навчальний рік у ліцеї. Діляться враженнями про випробування та успіхи, яких досягли на першій сходинці до почесного звання ліцеїста. Увага на екран! Цей рік був насичений різними подіями. Змішане навчання, карантини та канікули заважали нашому 8 А-класу гарно запам'ятати імена, прізвища та вигляд однокласників. Але тепер ми всі разом і хотіли би швидко пригадати події цього навчального року. Познайомились ми на трозльоті. Злітає з губ і тобі, і мені. Так, так, закінчився наш м'яч, з'їла собака. І мені. Фізична, математична, перші спільні свята, на всі часи, на сходах цієї школи, бринять як струни. Підсумував події 2020 року наш староста. Дорогі вчителі, однокласники та ліцеїсти. Зазвичай у новорічних привітаннях ліцеїсти розповідають про кращі оцінки, легші ДКР у новому році та багато інших нереальних речей. Далі у швидкому темпі ми почали досягати нових вершин та успіхів. Боже мій ліцеїст, хай наш мотив злітає з губ. Та писати 400-ку. І мені. Фізична, математична. Знову дистанційка. ДКР? Як швидко летить час. Якось так пройшов наш насичений, цікавий рік. Перший рік у ліцеї. Бринять, як струни, наші голоси. Фізична, математична, лірична мов каштанів цвіт. 145-та моя, для нас ти наче свіча, одна на Київ і на цілий світ. Сьогодні ми бажаємо розповісти вам чудову історію неймовірно талановитих та харизматичних учнів 8 В-класу. Кожен з нас має особисті інтереси та захоплення, та разом ми доповнюємо один одного і створюємо дружню компанію з теплою атмосферою. На уроках біології ми знайомимося і відкриваємо для себе світ від клітини до функціонування всього цілого в цілому. Кожен урок наша Наталія Іванівна висаджує в нас зернину знань, добре їх поливає творчими завданнями, але не забуває наступного року зібрати врожай у вигляді ліса рук. І наші найактивніші, Яковенко Олена, Токарєва Жанна, Бій Олександр, радують її і весь наш клас своїм успіхом на олімпіадах з біології.
Хто знає, може в майбутньому ми побачимо їх наукове відкриття в області мікробіології чи біоінженерії. А в хімічній лабораторії проходять найчарівніші уроки ліцею під пильним наглядом Михайла Вікторовича. Ми спостерігаємо, як одні речовини змінюють колір, свій агрегатний стан, перетворюючись на інші речовини. Ми кожного року спостерігаємо себе властивість приєднати до себе клаплину знань Михайла Вікторовича, яких нас ще не було до уроку. Але нам вони так потрібні. Але чимала частина нашого класу закоханих у фізику. А як же інакше? Уроки з фізики в ліцеї майже кожен день. Під чуйним керівництвом Василя Івановича ми занурюємося у світ атомів чи світ космосу, вивчаємо, за якими законами відбуваються процеси. А кожен вечір ці знання ми закріплюємо з Олексієм Григоровичем на його легендарному спецкурсі. Тому не дивно, що в нашому класі багато таких, хто радує нас своїми успіхами з фізики. Але цариця наук – математика. На уроках Тетяни Васильівни ми активні і енергійні. На них не можна сачкувати. Це не дивно. Нам треба встигнути все розібрати та всьому навчитися, бо без цих знань не можна добре засвоїти інші науки. Я в нашому класі і майбутні програмісти. Ми всі пишаємося Андрієм Смичаком, який в цьому році став переможцем всеукраїнської та всеукраїнської юніорської олімпіади з інформатики. В результаті чого на даний час приймає участь у тренувальному відборі на Європейську олімпіаду з інформатики серед юніорів від України. А скільки серед наших однокласників талановитих виконавців музичних творів? Вони встигають не тільки сидіти над задачниками і підручниками, а відмінно навчатися в музикальних школах. При цьому в нас ще вистачає часу зібратися разом та у дружній обстановці посміятися та відпочити. Як бачите, в нашому класі зібралося багато дорогоцінних талантів, яких ще ліцей 145 буде досконалювати протягом наступних 3 років. Думаю, що учні 8 класів гідно пройшли круті піке та здійснили карколомні маневри у своєму ліцейському пілотажі. Творчу юнь нашого ліцею вітає Дмитро Завертиленко, випускник ліцею 2009 року, лікар-хірург медичного центру R+, дійсний член Міжнародної федерації IFSO. Доброго дня, шановні ліцеїсти! Дозвольте вас привітати з ще одним закінченим навчальним роком. Чому ще одним? Тому що все життя ми продовжуємо вчитися. Кожен рік. І зараз у нас закінчується учбовий рік, але попереду когось чекає ще один учбовий рік, а когось вже чекає університет. Що нам дає ліцей? Так це те, що всі ліцеїсти, я знаю це по собі, по своїм однокласникам, всі ліцеїсти, вони хочуть, намагаються і є найкращими в тому, в чому вони хочуть. Це нам дає саме ліцей. Також, окрім цього, ліцей надає можливість розкрити весь свій потенціал. За цими всіми нескінченними домашніми завданнями, постійним цитнотом, нам здається, що нам важко, але насправді ми будуємо майданчик для наступного старту в житті. І після ліцею жодні перешкоди нам вже не страшні. Тому, шановні ліцеїсти, ті, хто ще продовжують вчитися і будуть вчитися 9, 10 і далі класи, я вам трохи можу тільки позаздрити. У вас все ще попереду. У вас зараз чудовий час у стінах ліцею з найкращими вчителями, які є, і з вашими однокласниками, з вашими друзями. Цінуйте цей час, використовуйте його, відпочивайте, вчіться. Все у вас вийде. А випускники, що в цьому році вже стають абітурієнтами, я більш ніж впевнений, що ви всі станете студентами, потім досягнете тих професій, яких ви бажаєте, досягнете успіху в житті, що-що, а це ліцей нам дає 100%. І моє побажання до вас, щоб ви завжди мали якусь поставлену ціль, мету і досягали її. Досягали її тоді, коли ви захочете, в найкоротші строки.
Все у вас вийде. Всім гарного дня, ліцей привіт! Ми завершуємо наш виступ і прощаємось! Забули повідомити! До нас завітали незвичайні гості! Ой, щось не те. Ох, змусили ви, капенелівці, мене, такого поважного детектива, похвилюватись. Нещодавно дізнаюсь, що якийсь злодій наважився заблокувати доступ до ліцейної пошти. Школа зависає, вчителі та учні не можуть спілкуватися. Все летить просто шкарабець. І що ж тепер буде? Випускники хвости не позакривають, свідоцтва про середню освіту не отримують, і взагалі вся вступна кампанія накриється. Не бачу. Коли я прибув на місце подій, кмітливі випускники вже вирішили проблему. І як вони так швидко впорались? Вони ж півроку байдикували на дистанційці, без інтернету взагалі нічого не тямлять. Справді. О, придумав! А давай переглянемо відео історії випускних класів і зрозуміємо. Чи приховані там неперевершені таланти, здатні в потрібний час продемонструвати найвищий пілотаж? Друзі, уявляєте, ми з вами вже випускники. Як швидко проминуло 11 років? Знову за кілька днів. Молоді люди, нам дали завдання зняти фільм про життя нашого класу. Що вам найбільше запам'яталось в 145-му ліцеї? Постійні зникнення журналу, які завжди затримували наші уроки. Домашніх завдань завжди було настільки багато, що ми робили їх у будь-яку вільну хвилину, навіть під обідом. Так. А пам'ятаєте турзліт та спортивні ліцейські змагання, на яких ми завжди прагнули перемогти? І перемагаємо. Спортивна форма стала для нас другою шкільною. І взагалі, ми стали такими саме завдяки нашому директору, який виховував нас для 40 років фізичного практику. А грою на гітарі ми скріплюємо наші дружні зв'язки. Пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Тобі, хто піднімався та йшов, ішов собі високо гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Кажуть, що життя — це чергування червоних та чорних смуг. Але пам'ятайте, у своєму житті ви головний художник. Візьмете яскраві кольори, і воно стане барвистим та насиченим. Малюйте завзято, з душею, і усе у вас вийде, бо ви найкращі. Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Шикарно, чітко, ну просто the best. Ну куди ж ти поспішаєш? Ще ж залишилось відео. Всім привіт! З вами ваш улюблений детектив. І сьогодні ми дізнаємося, хто ж такий 11 Б клас. Зараз ми подивимось, у чому ж різниця між біологом та інформатиками. Смердить інформатиками. Ну, але їх, як завжди, немає. Так, а це у нас хто такий? З
спить на підручнику. Певно, це хімік. Здається, я знайшов інформатика в його породньому середовищі існування. Ви тільки подивіться. Ну, як ми бачимо, вони обидва дуже зайняті. А зараз давайте подивимося, які у нас ОГЕ оцінки. Микола Петрович, добрий день. Скажіть, будь ласка, які в мене оцінки за рік? Ой, та що ти хочеш? Оцінки за рік, скажіть, ну будь ласочка. Ой, та оцінка це максимум через 3 тижні буде. Ну, у мене стільки роботи. Ну, хоч приблизні. Ну ось журнал. Ну хто ти у нас, хто? Веха, Веха. Веха, ну дивись, у тебе перший семестр 6, другий семестр 9. Я заради тебе, ну, аж сову на глобус натягнув. Взяв середнє арифметичне, вийшло 2. Так, що ж там в них? Чому він вибігає і плаче? А зараз подивимось, як контактують між собою хіміки і інформатики. Це мій бублик. Взагалі-то кабінет хіміків на 2 поверхи вище. Взагалі-то це мій кабінет. А ти повертайся в свою інформатичну печеру. Слабкий інформатик. Йовою! Уроки у школі закінчилися. Проте 11 клас все ще сидить на класній годині. Зараз ми подивимося, що ж вони там роблять. Дорогі мої, у нас знову завдання. Надія Анатоліївна попросила зняти хімік. Хто з вас хоче проявити активність? Ліна. Ну, інформатики ви як завжди. Хіміки, тільки ви мені завжди допомагаєте. Що б я без вас робила? Ось ми повернулися туди, де почали. Що ж, саме час підвести підсумки. 11-й вар. Цей клас поєднує у собі 2 світи, 2 різні типи людей. Їм між собою співіснувати складно. Проте все ж таки вони один одного люблять. І ось це бій 11-й В. Це 2 світи. Світ алгоритмів і світ хімічної магії. Ці 2 світи існували разом 2 роки. Вони однозначно впливали один на одного. І що буде далі, ми не знаємо. Хтось з них стане вченим, вчителем, лікарем, піаністом, можливо, хтось буде показувати фокуси, але однозначно всі вони стануть гарними людьми. Мега геніально, ну просто на розрив. Тепер я розумію, що для таких хасівих гори по коліно і небо по плечі. Не переконував, це просто монтаж. І спецефектами будь-хто так може. Гаразд. Тоді давай рандомно виберемо по 3 учні з кожного випускного класу і влаштуємо випробування. А для об'єктивності результату залучимо вчителів ліцею. Серед них за теорією ймовірності виявилися найкращі знавці математики і фізики. Єгор Козар, Дмитро Барабаш, Дмитро Чирилович, Анастасія Бідасюк, Дмитро Скоробагатько та Олексій Вєха. А разом з ними магістри знань, що володіють унікальною здатністю проникати в мозок своїх учнів і знаходити там порожнечі. Ну і заповнювати їх знаннями з фізики та математики. Микола Петрович Мороз та Вікторія Віталіївна Перка. А також фантастично обдаровані вигадники відмазок, за допомогою яких вони марно витрачали навчальний час. Володимир Притук, Артем Старунов, Павло Курочкін і незамінні представники адміністрації ліцею, яких очолює Любомир Атанасійович Федорів. Гадаю, що спершу треба перевірити їх злітаність, вміння кооперуватись, взаємодіяти між собою, знаходити спільну мову для вирішення непередбачуваних життєвих ситуацій, у які вони так часто потрапляли у ліцеї. І ви, звичайно, знаєте, як це зробити. Безсумнівно. Є багато законів, логіки і закономірностей у навколишньому середовищі. Тож хай наші мудреці спробують розтлумачити всім. Ага, отже, завдання буде звучати так. Поясніть один з фізичних законів за допомогою пантоміми. А-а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 -
цікавого я побачила в даному відео. Розберемо все по частинам. Перше. Зрозумілість та наочність. Зрозуміти можна не одразу, тому що там закручена якась така цікава думка, так, щоб було ясно десь на третій-п'ятий день. Ну, якщо постаратись, то можна дойти до думки, що щось це має бути схоже із взаємодією чогось. Думаємо, що взаємодіє. Що взаємодіє? Взаємодіти можуть або гравітаційні маси, або заряди, ну або ядра. Для ядер це було не дуже впевнено. Я так схиляюся до того, що, мабуть, то взаємодіяли заряди. Взаємодія зарядів може бути відштовхування або притягання, або взаємодія, ну, звичайним таким бамц-поштовхом. І судячи з усього, ті хлопці, котрі сходилися, вони взаємодіяли, перерозподілили заряд, тому вони помінялися кульками і розійшлися. Відповідь. Закон збереження заряду. Тепер щодо впевненості в вираженні думки. Вони самі хотіли дуже сильно її зашифрувати. І шифрування вийшло таким цікавим, що важко було видатним людям здогадатися навіть. Але навіть діти, котрі вперше чують про електростатику, я думаю, що вони здогадатись можуть. Отже, наочність у нас є, доступність є, ну, повільна доступність. Ну і артистичні дані також є. Мені здається, що учні 100% впоралися. А ось я так вважаю. Можливо, їм просто пощастило з досвідченим вчителем фізики. Давай наступну задачку і поскладніше. Хай вони щось креативно зроблять. Гаразд. А що скажеш про вірші? О, вірші мене влаштовують. До речі, співати треба буде їх улюблені графіки. Отже, завдання буде звучати так. Придумайте віршоване аранжування для запропонованого графіку. Ці два роги йдуть в боки. Та ікс одягнено в квадрат. Цю функцію розв'яже маляр, кухар та солдат. З того, що я почув, можна зробити висновок, що мова йде про квадратичну функцію y дорівнює x квадрат. От вона має ось такий графік. Значить, за математику можна поставити впевнену оцінку 12. Ну, а література трошки страждає. Це вже однозначна перемога. Непогано, але мені бракує справжньої віртуозності та витонченості. Я наполягаю на ще одному випробуванні. Тоді хай буде останнє. Давай перевіримо вміння ліцеїстів долати повітряні ями та зони турбулентності, в які вони так часто потрапляють у ліцейському житті. Та це мене точно не передуть. Тут потрібно неабияке володіння фігурами вищого пілотажу. А я навпаки впевнений у їх майстерності. Ну що ж, завдання для вас таке. Вигадайте якомога більше оригінальних, нових пояснень відсутності учнів на онлайн-уроці. Так. Що таке? Де це мої двієчники, прогульщики, запізнювачі? Обіцяли прийти відчитатися, нема. Напевно, вже зрозуміли свою біду, зрозуміли свою поведінку і далі не будуть так поводитися у вузі, куди вони збираються йти. О. Інакше там з ними ніхто гратися не буде і їх вигонять. Ну це так, для острашки. А взагалі кажучи, ну, що з ними робити? Уже виходять зі школи, вже пройшли. Все.
Щасливої дороги! Тепер ви впевнені? Визначні успіхи 11-класників не безпідставні. А вже ж визнаю, це й справді було приголомшливо. Нарешті я повірив у непересічні здібності випускників ліцею. Це точно птахи високого польоту. Я отримав величезне задоволення від спілкування з ліцеїстами. Справжніми віртуозами вищого пілотажу. Тож до нових зустрічей! Дай світло! Ти тут є? Дай світло! Де ти є? Саме зараз у майже стрімі розкриємо правду про хеппі шанс. У ліцеї набивали лоби, напрягали мізки і вчились весь час. Бачиш, друже, світ ось такий складний, і сьогодні в школі твій випускний. Будьте сильні, будьте здорові, не забувайте, якої ви крові. Ти випускник і ти дожив, твій мозок просто ексклюзив. Ви Google, Apple, Microsoft на твій чекають перший крок. Це знають всі, це знаємо ми, десятикласники твої. Твоя сім'я, запам'ятай на все життя. Пенел, пенел, твої френди з тобою, бро, назавжди. Ми в гості приходи, чаю принеси, тістечко візьми, будем раді ми. Оксфорд, Кембридж і Масачусетс вишивають хрестиком тобі рушник. Вони знають точно, що наші люди краще вчені ріел на весь світ. ДКР, турзльоти, РСЛ, турботи, кодекс честі, гордість, це є ПНЛ. Всі ми разом, як сім'я зі стажем, вчителі найкращі, я кажу тобі, чел. Hard work pays off in the future. Ти можеш більше, ти можеш круче. Відзнаку Нобель, медаль повділся, але тільки запали яскраве світло в серці. Пенел, пенел, твоя сім'я, запам'ятай на все життя. Пенел, пенел, твої френди з тобою, бро, назавжди. Ми в гості приходи, чаю принеси, тістечко візьми, будем раді ми. Ми знову з вами. Щойно ми почули і побачили достатньо, щоб зрозуміти, які талановиті, непередбачені, винахідливі наші випускники. Ми пишаємося вами, але для батьків ви – найбільша гордість. Слово батькам. Привіт, щасливі люди щасливого світу. Вітаю вас з вашим останнім дзвоником останнього уроку, останнього дня, останнього року вашого шкільного життя. Бережіть зв'язки між собою і своїми однокласниками. Це перше. Вітаю вас тим, що у вас це закінчилось, ви змогли, ви це прийшли, і все було супер. Це друге. Вітаю вас тим, що ви йдете в наступний етап свого життя вищого освіту. І бажаю вам на цьому етапі знайти головне. Знайти себе, свою місію і свій шлях. І обов'язково бути при цьому щасливими. Ви молодці, пишаємося вами. Все буде добре. Закінчується ще один навчальний рік. Скоро продзвенить останній шкільний дзвоник. І для 88 з вас він дійсно буде останнім. Сьогодні з ліцеєм прощаються 11-класники. Їм слово. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому. І за партами ми з тобою. Згадай шкільні радощі, пригадаємо яскраві моменти, розлетимося по всьому світу, ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою, ми любимо тебе, школа, ми любимо тебе, школа, ми любимо тебе, школа. Ви учні таких учнів, як ми створюємо.
великих оцінок і школи, і КПР, з кінцілом свою долю і більше. Ми згадуємо вас, коли ви поруч нас, асамблеї, театр, дебати, і в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Ви учні таких учнів, як ми створюєте за день кожен світ наш, наповнюєте, а ви нас навчали, касали, і час не повернеш, пінемо далі. Ми учні такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви вспомнюєте нас серцями, серцями. Ми учні такі. Вітаємо усіх, хто зібрався на цьому заході. Цей день дуже важливий для нас, адже сьогодні одинадцятикласники почують дійсно останній дзвоник. Обертаючись назад, хочемо сказати, що роки навчання у КПНЛ назавжди залишаться у наших серцях. Шановні вчителі, ми сердечно вдячні вам за ваш час, за сили, які ви в нас вкладали. На уроках ми навчалися не тільки теоремам і принципам взаємодії електричних зарядів. Ми будемо пам'ятати турзльоти, літні школи, школи активу, організацію свят. Позашкільна робота загартувала нас і залишила після себе цікаві й веселі спогади. Дякуємо за підтримку, за фото до презентації, надіслані о 1-й годині ночі. Дякуємо за те, що переживали все це разом з нами. Дякуємо за незабутню атмосферу протягом усього навчального процесу. Ми отримали важливі життєві уроки, і ми вдячні вам за них. За ваш вплив на наше життя і безцінний досвід, яким ви з нами поділилися. Ми щасливі, що в наших спогадах лишилися не тільки сумні лекції, а й жарти, цікаві приклади та незабутні емоції. Хочеться звернутися до тих, хто продовжить навчання у ліцеї. Дуже важко відпустити усі ці знайомі обличчя, які за ці роки стали майже рідними. Восьмикласники, ви пережили перший рік навчання у ліцеї, це неабияке досягнення. Тепер ви знаєте усе про заліки, ДКР і чотирьохсотки. Наступного року ви дивитиметесь на новачків і з посмішкою згадуватимете свій початок. Нехай вас не лякають екзамени, дуже скоро вони залишаться у вашій пам'яті як цікаві пригоди. У вас попереду довгий шлях, насолодіться ним сповна. Для 9 класів настає час полегшення. Наступного року у вас не буде ні ДПА, ні ЗНО, а шкільна програма буде присвячена більше повторенню. Однак ми не радимо розслаблятися. Пам'ятайте, що скоро й вам випускатись. Не втратьте можливість гарно відпочити, але й не забувайте про наслідки. Десятикласники, тепер ви найстарші. Ви опора і надія КПНЛ, і наступного року вам складати ЗНО. Щоразу випускники радять починати готуватись уже влітку, і за досвідом невиконання цієї поради хочемо нагадати про неї ще раз. Наступний рік не буде для вас легким. Ви різко подорослішаєте, і спочатку, можливо, це вас лякатиме, але не хвилюйтеся, усе буде так, як має бути. Ми бажаємо вам стійкості і успіхів у майбутньому. У вас абсолютно усе вийде. І ми віримо, що залишаємо ліцей у надійних руках. Ми переходимо до нового етапу життя і хочемо ще раз подякувати нашому ліцею. Віримо, що майбутні випускники та вчителі будуть отримувати лише успіхи в своїх починаннях. Ми ж прощаємося, однак точно не назавжди. А КПНЛ навічно залишиться у наших серцях. Дорогі випускники, на правах вже найстарших учнів ми хочемо щиро подякувати усім вам. Пам'ятайте свою альма-матер, не забувайте своїх учителів, які були готові не тільки навчати, спілкуватися, підтримувати вас, але й запалювати, надихати на нові звершення на вашому стрімкому польоті до вершин успіху. Вони проводжають вас у доросле життя, і разом з ними ви через мить почуєте свій останній шкільний дзвоник. Увага! Педагогічною радою ліцею
Право останнього дзвоника надається кращим учням школи. Але це ще не все. В нашому ліцеї є традиція завершувати свято останнього дзвоника ліцейним пісенним колом. З року в рік одинадцятикласники присвячують пісню школі та вчителям. Запрошуємо всіх одинадцятикласників вийти на шкільне подвір'я для виконання пісні, а всіх присутніх приєднатися до нашого пісенного кола. Проводжають випускників учні молодших класів. Вони написали для них вітальні листівки. Їх побажання дуже щирі, і ми всі сподіваємося, що вони збудуться. Голуби летять за вікном, нашу юність вони несуть через роки. Знову стрілися ми, і наш мотив злітає з губ і тобі, і мені. І тобі, і мені. Фізична, математична і все ж лірична на всі часи. На сходах цієї школи бринять, як струни, наші голоси. Фізична, математична, лірична мов каштанів цвіт. 145-та моя, для нас ти наче свіча, одна на Київ і на цілий світ. 145-та моя, для нас ти наче свіча, одна на Київ і на цілий світ. Точна формула – це політ, вічний пошук краси. Але як себе віднайти? Альма-матер лише одна нам розкаже про це. Альма-матер, друже мій ліцеїст, хай наш мотив злітає з губ і тобі, і мені. Фізична, математична і все ж лірична на всі часи. На сходах цієї школи бринять, як струни, наші голоси. Фізична, математична, лірична мов каштанів цвіт. 145-та моя, для нас ти наче свіча, одна на Київ і на цілий світ. 145-та моя, для нас ти наче свіча, одна на Київ і на цілий світ. Каштани, той день прозорий, не наче скло. Я гляну на сходи школи, блакитний безкрай, погляду твого. Ніколи
полив ліцей.